Два тижні тому пані Євгенія відчула запах газу у під'їзді свого будинку на проспекті Петра Калнишевського, 2. Звісно, викликала газовиків. Приїхала аварійка, вони перевірили, дійсно газ йде. Вони одразу взяли, відрізали нам газ. І уїхали. З того часу мешканці 80 квартир без адекватних умов для життя. Невозможно не помитися. У нас в під'їзді маленькі діти, больні діти. Вообще не приготовить. В общем, одни неудобства. И они ни о чем не думают. Только не знаю, куда уже обращаться, куда мы только не обращались. Вже немає ніяких сил у нас. Я вже купила кілька кипятильників, вже купила маленьку електропіч, вже горять наші кипятильники. Їдимо гарячі один раз в день. Аварія – не причина відсутності газу, заявляють у Дніпрогазі. ОСББ або керуюча компанія повинна мати окремий договір з постачальником послуги та складений акт розмежування газових комунікацій, аби всі розуміли, за яку частину газопроводу несе відповідальність Дніпрогаз, а за яку керуючи будинком. Зазначу, що після того, як у власника управителя будинку буде відповідний договір на технічне обслуговування газових мереж загального користування, оператор ГРМ, тобто наша компанія, акціонерне товариство «Дніпрогаз», буде мати усі законні підстави для того, щоб відновити газопостачання. З 2018 року такі умови дійсно прописані в законі про комунальне обслуговування, пояснює юрист. Після складення всіх необхідних документів керуюча компанія може підписати договір з будь-яким газопостачальником. Та якщо дійсно повинен бути, ну там було зафіксовано якусь аварію і необхідно обслуговувати мережі, ну тому що вони там вкрай поганому стані, то зрозуміло, ця вимога вона законна. А якщо це просто приїхали, а ми так хочемо, щоб ви з нами уклали договір і нам платили, то я вважаю, це не досить вірно. Щомісяця мешканці будинку на проспекті Калнишевського, 2, сплачують за обслуговування аварійній сервісній службі. Проте їхній юрист переконаний, вимоги Дніпрогазу про підписання договору незаконні. В законі чітко прописано о том, що акт розмежування підписують либо співвласники, либо балансоутримувачі. Ми не являємося ні балансоутримувачем, ми управителі. У нас в договірних отношеннях нет полностью прописанных позиций по поводу газа, мы даже не обслуживаем газовую трубу. І поки жодна із сторін конфлікту не візьме на себе відповідальність, жити без належних умов будуть люди. Юристи ж радять утворювати ОСББ. Анна Марія Чебиряк, Олександр Наумов. Новини на 9 каналі.